С-300 для залякування цивільних. Ворог атакує південь і гатить по будинках мирних людей. Хоча цих обстрілів останнім часом поменшало, констатує начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Вона каже, під ударом окупантів лишається Херсонський, Антонівський та Береславський напрямки. Трошки зменшилась інтенсивність обстрілів, цілком імовірно через те, що наша робота по складах з боєприпасами минулого тижня була результативною. І знищені таких 5 складів боєприпасів в смузі лівого берега все ж таки позначились на тому, що наразі за минулу добу фактично кількість обстрілів зійшла до 70, якщо раніше вона трималася 90+, зараз трошки менше.